домогосподарстві, де проживає 63-річна жінка, можуть зберігатися зброя та наркотики. Таке повідомлення надійшло правоохоронцям. На підставі зібраних матеріалів та отриманої ухвали суду в ході проведення санкціонованого обшуку на території домоволодіння, а саме на горищі, поліцейські натрапили на цілий арсенал зброї та боєприпасів. У жительки одного з сіл Ратівського району в будинку було виявлено велика кількість боєприпасів та зброї, включаючи гранатомети, вистріли до гранатометів, гранати, велика кількість набоїв, пістолети. Пенсіонерка, яка проживає в будинку, де виявили арсенал зброї, каже, що й не здогадувалась про наявність боєприпасів на власному подвір'ї. Не піднімалась туди на горищі. Думаю, що воно було закрито в ящиках якихось там. І ви не знали, що маєте тут арсенал? А де? Куди я знала? Де, хто б це його дозволив? Підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення 35-річного чоловіка поліцейські затримали того ж дня. Ним виявився син жінки, в будинку якої проводився обшук. В іномарці підозрюваного поліцейські вилучили бойовий пістолет Макарова з магазином та набоями, а також гранату РГД. В ході перевірки встановлено, що на даний час ця особа є військовослужбовцем Збройних сил України. В даний час він поміщений в ІТТ Гасінського відділу поліції, проводиться подальша перевірка. На даний час проводиться перевірка джерел надходження цієї зброї. Підозрюваний дає покази, подальшому буде перевірятися його покази, звідки ця зброя з'явилася в його матері. За незаконне зберігання зброї та вибухівки військовому загрожує до 7 років позбавлення волі. Світлана Пашенко, Ірина Гойнік. Новини, телеканал Вінниччина.